головне. Це не ваш синок зарив у пісок мій капелюх. Ні, що ви? Та мій он там. Пропалює збільшуваним склом ваш надувний матрац. У нашому готелі ви будете себе відчувати, як удома. Негайно поверніть мені гроші! Мені обіцяли нормальний відпочинок, а не як вдома. Wi-Fi був, а на пляжі не було. Усім привіт! Ви на каналі Hello Ann. І сьогодні я згідно ваших голосувань у образі туристки. Ask Ann. Скільки років ти знімаєш відео? Я знімаю відео вже 2 роки. Хто краще, ти чи Златка? Я думаю, що ми двоє класні. Рубрика «Найкращий коментар». Починаємо ми з мого каналу англійською мовою «Anna Stories». Під відео пародія на один дома. Набрав найбільше коментар, лайків. Я Софійка. Під відео «Невидима коробка челендж». Найбільше лайків набрав коментар від «Канал для всіх» та «Cat MC». Міняємося тілами з батьками. Найбільше лайків набрав коментар від «Канал для всіх». Румтур – знову канал для всіх. Веселка із Skittles – знову канал для всіх. І тепер переходимо до каналу «Златка». У відео гіпсові фігурки – канал для всіх. Влог з веселки – я Софійка. Відео про ковзани – від Оксанка РР. Переходимо на канал Hello Ann. У минулому випуску п'ятниці найбільше лайків набрав коментар від канала для всіх. У відео про подарунки найбільше лайків набрав коментар від Кейт Труш. У відео «Прикрашаємо кімнату» знову ж таки Кейт Труш. У відео «Зворушливо до сліз. Різдвяна історія» від Юлькін Шпулькін. «Було не було» від Наталія Промчук. 4 типи сестер від Біала ТВ. Тепер рубрика «Дзвінки підписникам». Ну що ж, розпочинаємо наші дзвінки. Я буду розпитувати своїх підписників про новий серіал «Школа». А ви дивитесь серіал «Школа»? Напишіть мені у коментарі. Ну і що ж, як завжди, телефонуємо спершу до того, хто перший написав правильний коментар під минулим випуском п'ятниці. І це у нас канал для всіх в інстаграмі Тетяна Івашків. Алло. Алло, привіт. Привіт. Це Аня з каналу Hello Ann. Я знаю. А як тебе справи? Добре, а в тебе? Нормально. А ти дивишся новий серіал «Школа»? Реклами бачила, але я майже не дивлюся. А, зрозуміло. Бо я його дивлюся. А що ти зараз робиш? Я сиджу. Ну, я також сиджу і знімаю відео. А як в тебе справи у школі? У мене добре, а в тебе? У мене також. У мене в понеділок було свято. На честь Різдва. Я була ангелом. А у вас було свято там на Різдво або на Йордан? Ні, у нас не було. Добре, можливо, хочеш комусь передати привіт? Так, звісно, я передаю привіт всім своїм підписникам. Добре, обов'язково їм передам привіт. Добре, було дуже приємно з тобою ще раз поговорити.
Па-па. Мені також. Па-па. Тепер нам випав коментар у програмі від Катрусі Лав. Алло, привіт! Це Катя? Привіт. Да. Це Аня з каналу Hello N. Як тебе справи? Добре. А ти дивишся серіал «Школа»? Новий серіал? Так, дивлюся. А тобі він подобається? Так, він подобається. Але трошки мені не подобається Дарина. А, ну то мені також вона не подобається. А твій який улюблений герой? Це Катя і Алекс. У мене теж Алекс, Катя, але ще мені подобається Вероніка. Вона так само дуже подобається. Ну мені не подобається взагалі Веронікіна поведінка, як він ставиться до мами. Ну але вона мені... Знаєш, мені трошки не подобається, тому що до мене кричить, а потім перед нею вибачається. Ну так. Такий характер в неї. Мені дуже приємно, що ти до мене подзвонила. Мені також дуже приємно з тобою познайомитись і поговорити. А як в тебе справи в школі? Ну, як сказати, трошки добре, трошки не добре. Там англійська мова, диктант трошки. А так взагалі добре. Зрозуміло. А тебе добре все? Так, в мене також все гаразд. Нормально. У нас в понеділок було свято на тему Різдво. Трошки з запізненням. Я була ангелом. Я бачила твої фотографії. Так, класно. В інстаграмі, так? Так. А у вас було якесь свято в школі на ці теми? Ну, ще не було, має бути. Так, ясно. А ти колядувала чи ні? Там чи ще друвала? Колядувала. Так? А ще друвала? Ні, я ще друвати не ходила, тому ще поїхала крізь село, і ми, ну, якби вечеряли. А, зрозуміло. А я колядувала і ще друвала. А ти звідки? А я з Луцька. А, ти з Луцька? Зрозуміло, так. Класно. А скільки тобі років? А ти в якому класі? В п'ятому. Хочеш, можливо, комусь передати привіт? Ну, я б хотіла передати привіт своїй однокласниці Каті, своєму брату Саші і моїй подружі Ані. Добре, передаємо їм всім привіт. Добре, було приємно дуже з тобою познайомитись та поговорити. Па-па. Дякую, па. Софія Кіс ТІВІ у інстаграмі Софія Сурхай. Мирний я дійсний, будь ласка, перевісти його ще раз та перетелефонуйте. Софія, на жаль, ти дала невірний номер телефону. Софія Яцишин. Алло. Алло, привіт. Привіт. Це Софія? Так. Це Аня з каналу Hello N. О, привіт, Ань! Привіт, як в тебе справи? Добре, а як в тебе? У мене також все гаразд. А ти дивишся новий серіал «Школа»? На українській мові? Так, я його дуже-дуже люблю. Я також, він мені також дуже подобається. А яка твоя улюблена героїня? Лола. Лола? Зрозуміло. Так, Лола. А в тебе яка? Ну, в мене Алекс, Катя, ну, Катя, тобто Катерина Анатоліївна, а найбільше мені подобається Вероніка. Ой, класно. Мені теж вони подобаються. Ти звідки? Я зі Львова. А ти? Я з Миколаєва, Львівської області. Я не знаю. А ти в якому класі? Я в шостому. Класно. А скільки тобі років? Мені 11, в липні буде 12. В липні? Ясно, Злати також в липні день народження, 4 липня. Ти хочеш комусь передати привіт? Я передаю привіт тобі, своїй сестрі Юлі, всім твоїм підписникам і всіх, хто тебе знає. Дуже дякую, я їм обов'язково передаю привіт. Було дуже приємно з тобою познайомитись. Па-па! Ну, то мені теж.
теж папа. Ну і що ж, тепер я Софійка, інстаграм, я Софійка. На жаль, Софія, ми не додзвонились до тебе. Dear friends, в інстаграмі Настя Круголова. Алло, привіт! Це Аня з каналу Hello N. Як в тебе справи? Добре, в тебе. У мене також все норм. А ти дивишся серіал «Школа новий»? Так, а ти? Я також. А тобі він подобається? Так, а ти? Мені дуже також. Яка твоя улюблена героїня? Моя Вероніка, твоя. Моя також Вероніка. Ну і що мені подобається? Алекс та Катерина Анатоліївна. Ясно. Скільки тобі років? Мені 11. А в якому ти класі? Я в 6-му, а ти? Я в 4-му. А що ти зараз робиш? Я нічого, пішла до танців. А, до танців? Ти ходиш на танці, так? Так. Я також колись ходила, але тепер поміняла танці на гімнастику. Ти в своєму місці ходиш на гімнастику? Так. А ти звідки? Я з Нового Рудону. А ти куди ходиш на танці? До школи. Зі Львова до нас приїжджає гімнастика. Нас теж тренер зі Львова приїжджає з танці. А, можливо, ти хочеш комусь передати привіт? Я передаю привіт своїм однокласникам і друзям. Добре, обов'язково їм передаємо привіт. Було дуже приємно з тобою познайомитись та поговорити. Па-па! Передаю привітики! Мері Лайт, Софія Яцишин, Вікторія Бі, Юлія Діайвай, Ані Сейко, Хеппі Apple, канал для всіх, Максимові з 7 класу, я Софійка, Маркіяну Говенюку з 7 А класу, 2 школи, Христина Присяжнюк, Діанка Кітшоу, Hello Вероніка, Юстина Бугера, Ані Єрьомкіна, Настя Фурик, Юлічка Бермес, Яна Кіт, Кіра Мельничук, Super Sofa Girl, Іванна Смайл, Мелані з каналу Квітка Квіточка, Соломійка Б'ютифул, Алоя Ментос, я і мої друзі, Василинка Здебська, Біла Тібі, Катя Покотило, Соломія Смук, вітаю тебе з днем народження! Всім передаю привіт! Марафон, ти прокидаєшся, це був. Мені так добре з тобою. До нових зустрічей, мої дорогі глядачі. Чекаю з величезним нетерпінням ваших коментарів, лайчиків і підписочок. До зустрічі!